єдиний вищий навчальний заклад в Україні, який має власну космічну програму досліджень. Таких університетів в Україні, за їх 150, навіть більше, немає. З 10-го року ініціативна група наших студентів, аспірантів, молодих викладачів зайнялась ідеєю створити власний космічний апарат. На той час у світі з'явився тренд своєрідний побудови невеличких космічних апаратів. І от таким базовим апаратом став так званий CubeSat. 10 на 10 на 10 сантиметрів. Вага приблизно 1 кілограм. От оце наносупутник, який зробили наші науковці, починаючи з 10-го по 14-й рік. 2014 рік цей апарат успішно запущений в космос. Перше в Україні. Ми розраховували на цьому апараті перевірити конкретні інженерні підсистеми, які мали забезпечити його політ, управління польотом, підтримання режиму енергозабезпечення польотом і набути певний досвід. Розраховували на рік, на два. Але пройшло 14 червня, 7 років, і апарат і досі в льоті. До речі, він був запущений одночасно іще з 20 іншими апаратами аналогічного формату, не українськими, інших країн, Росії в тому числі. Всі вони через рік, як і ми планували, два, припинили існування. Наш апарат – рекордсмен. І це абсолютно чітко підтверджено тим, що знаходження в космосі, траєкторія його польоту фіксується і сьогодні в інтернеті. Це можна все побачити. Це політан перший, це третій. Цей супутник є першим наносупутником, який взагалі був запущений в Україні. Сонячні батареї, які дають можливість супутнику живитися електроенергією. Всередині знаходиться електроніка. Електроніка – це, відповідно, система центрального процесора, яка відповідає за навігацію супутника, за його орієнтацію і загалом керує всіма іншими підсистемами. Це блок живлення, який, відповідно, живить апаратуру, а також радіоканал, приймач і передавач для того, щоб ми могли мати з ним зв'язок із Землі, відповідно, могли обмінюватися даними, розуміти, що він вийшов, що він відділився, що він існує, що він нормально працює. Ще до такої фінальної зборки проводяться купа тестів супутника, зокрема, це радіаційні тести, це вібротести і це термовакуумні тести. По-хорошому, по міжнародним стандартам, супутник має пройти ці всі тести. У нас вони проходять, але у багатьох наносупутників, які зараз запускаються у світі, вони не проходять, внаслідок чого ці супутники часто і живуть дуже короткий час. Перший апарат, основною його задачею є просто довести, що ми можемо зробити апарат, що ми можемо зробити платформу, яка працюватиме. Він передавав на низ і передає, по суті, дані своєї телеметрії, тобто внутрішні температури, заряди батарей, положення, орієнтацію відносно Землі тощо. Це супутник Політан 3 ПУТ. Він розробляється разом з Познанським університетом. І його завданням є фото та відеозйомка Землі із космосу. Відповідно, як ви бачите, він уже значно більший, тому що, по суті, одну третину займає сам об'єктив. Відповідно, у ньому батареї. Об'єктив буде знаходитися тут, зараз він знятий. Напрямок руху який? Тобто, як він летить у космосі? Об'єктивом? Об'єктивом до Землі. До землі. А як це скеровувати? У ньому є, по-перше, три маховика, по-друге, три котушки. Відповідно, за допомогою котушок і маховиків він може обертатися навколо своєї осі. Роздільна здатність камери в такому випадку складе близько 30 метрів на піксель. При цьому не можна побачити людину, при цьому майже неможливо побачити звичайне легкове авто
але можна розрізнити будинок, можна розрізнити вже, наприклад, колону людей, можна розрізнити, припустимо, вже вантажівку. Від 200 тисяч до мільйона. Це да. Запуском? З запуском тут як пощастить, тому що в середньому запуск 1 кілограма, чого б то там не було, коштує 40 тисяч євро. Але знову ж, часто бувають системи, при яких одна компанія чи одна інституція робить послугу іншій, а інша робить за цей безкоштовний запуск і тому подібне. Тому тут як пощастить. Саме по собі матеріали, компоненти, вони не такі дорогі. Дорого його розробити, дорого його відтестувати, тому що, як я казав на початку інтерв'ю, дуже багато тестів і тести ці не дешеві. Це саме лабораторія, де політани конструювалися і проводились їх перші випробування. Тут розроблюються теплові труби, які ви бачите на стендах. Труби подібної моделі, звичайно, більш мініатюрні, були надзвичайно важливими для успіху цих місій. Бо в такому маленькому об'ємі термостабілізувати всю систему, всю електроніку було надзвичайно важливо для підвищення ресурсу всієї системи. Сонячні панелі теж вони були розроблені тут. Це є датчики кутів на сонце. Вони теж тут калібрувалися, проводилися всі інтеграційні процеси. Ось це так? Да. Це датчик сонця. Я працюю з системою орієнтації, якраз щоб воно було точно зорієнтоване і точно провести зйомку того об'єкту, який потрібно. Забезпечити всі допуски по точності, забезпечити всі допуски по всім кутам, кутовим швидкостям, щоб все це функціонувало так, як воно повинно функціонувати. Ну, що це яка робота? Це програмування чи що? Це програмування і проведення випробувань. Інтеграційної роботи. Це все робиться ось для політан 3 ПУТ. Це сумісний проєкт з Познанським політехнічним університетом. Ми тісно співпрацюємо з нашими польськими колегами в галузі розробки і тестування наносупутників. І готуємо до орбіти проєкт дистанційного зондування Землі. А кінцева мета цього всього для чого тобі? Для тебе. Для тебе особисто. Ну, прискорити освоєння космосу, да, бо це те, до чого людство повинно прагнути. А наша найбільша мета. А дослідити, чи є життя ще поза Землею? Чи... Космос безмежний для досліджень. Можна досліджувати не тільки життя. Всі фізичні процеси глобальні, вони беруть основу там. Тобто це безмежне поле для можливості досліджень. В чому унікальність цієї бази, кімнати, в якій ми знаходимося, це ТВК, камера, яка імітує всередині умови космосу. Там мінус 190 градусів температура, там 10 мінус 5 степені тиск, і там ще є штучне сонце, яке себе поводить так, наче це все на орбіті. Перевіряється реакція того космічного елементу і частини його на оці умови. Терповий удар кімнатна або мінус 190. І мірюються його режими для цього прилади, які зовнішні, коли контролюють цей стан. Це надзвичайно. Отут його перевірити, тут його довести до кінця, ніж запускати на орбіту. Запуск на орбіту такого апарату дуже вартісний. 1 кілограм кубсат. Ну, на сьогодні, ну і перші ми заплатили за це 25 тисяч доларів. Ну, от чим більше його вага, тим більше треба кошти. До речі, другий апарат теж, а там було вже 2 кілограми, відповідно, вартість була набагато більша. 50. Завантажується апарат, зверху знімається кришечка і опускається той досліджений елемент на певну висоту, від якого знову-таки є відходи елементів, через які провода, через які отримується інформація про стан того апарата, який туди завантажується, і прилади, які стоять тут, дозволяють стежити прямо від теплових цих. Ці дослідження ведуться дуже довго. Значить, от наші партнери із Дніпра, не КБ «Південна», а нові компанії, значить, проводять дослідження до тижня.
Те, що зробили ми, перший політан, повністю ініціативна розробка з невеличкими коштами, які на розробку ми брали університетські наші невеличкі кошти. Далі, нам дуже допомогли сучасні компанії, які підтримують інноватику в Україні. Значить, є такий фонд імені академіка Михайлєвича, він просто 25 тисяч доларів за перший запуск заплатив своїми коштами. Оплата другого апарата 2У, який ми запустили, фонд імені Калініна. Бізнес орієнтований на підтримку науки. Без них ми нічого до кінця не зробили. Намагання війти в Купасхімічну програму поки були безуспішними. Зараз, коли вже ми маємо оці напрацювання, коли ми зараз нові апарати розробляємо з певним фінансуванням за оплату іншими компаніями України, у нас є шанс з'явився бути включеними в чергову космічну державну програму.